Перший ранок у новому 2024 році для мешканців Львівщини розпочався з повітряної тривоги та обстрілів. Сьогодні, у день народження провідника та ідеолога ОУН, політичного діяча Степана Бандери, московити шахедами цілились у місця національної пам'яті. Першим о пів на шосту ранку подвійним ударом шахедами знищили музей генерала Хорунжого Української повстанської армії Романа Шухевича. Був вже перший удар, вже прилетіло в музей. Але ще не був такий надто сильний. Почалась пожежа, палав вже дах. Приїхали пожежні, патрульні, все, і зразу вони кажуть, тікайте далі, бо буде зараз ще летять. І зразу був другий удар. Він вже був більш потужніший, вже все тут розвалило, і нам також пошкодження зробило. Музей – це історична хатина у Білогорщі. Історична, бо саме вона слугувала штаб-квартирою для Шухевича. В ній переховувався від московитів свого часу генерал, і в ній вчинив вимушене самогубство, коли особняк оточили росіяни. Це понад 700 бійців. Аби не здатись у руки ворога живим, головнокомандувач вистрілив собі у скроню. Доля тіла повстанця невідома. Знищити цю хатину означає зазіхнути на національну пам'ять українців. Вони чітко працювали на те, щоб знищити музей. Нація без історії, нація без пам'яті, вона не має майбутнього і вона не має сучасного. Її надзвичайно легко знівелювати, її надзвичайно легко купувати. Музей Шухевича створили в цьому будинку ще 2001 року. Десятки тисяч школярів, іноземців, українців відвідали це історичне місце. Тут зберігали унікальні світлини, документи, родинні реліквії Шухевичів, наприклад, велике фортепіано. Предмети тогочасного побуту, кабінет Романа Шухевича і, звісно, основний експонат – це хата-криївка. Поки що ми не знаємо, що було знищено, поки що ще завали не розібрані. Можемо сказати, що максимум основного фонду пам'яток було забрано ще на початку війни. В перший тиждень тут були тільки частина великогабаритних пам'яток, все решта тут були копії і муляжі. На щастя, попри подвійний удар, дивом вцілів монумент Романа Шухевича та його погруддя. Музей, каже Святослав Шеремета, відновлять. Ми все повинні зробити для того, щоб зробити тут надзвичайно потужне місце пам'яті, відновити історичну будівлю. Будуть збиратися музейники, історики, експерти. І ми напрацюємо відповідне спільне бачення того, як має виглядати цей музей. Також у день народження провідника ОУН московити не забули про університет у Дублянах, де навчався Степан Бандера. Поцілили дронами камікадзе у навчальний корпус. До слова, сьогодні у виші здобувають освіту понад 6 тисяч студентів. Зруйнований дах, зруйновано перекриття, фактично впала стеля на другому поверсі корпусу. І там неможливо навіть зайти, тому що там є повністю аварійна руйнація. Тут займання як такого не було, тому що корпус оброблений протипожежним захистом, і це, напевно, нас врятувало. В даний час не зможемо запустити туди студентів, це зрозуміло, і потрібно буде нам власними силами забезпечувати навчальний процес. Постраждалих на жодній локації, на щастя, немає. На території університету є студмістечко, воно вціліло. Було два таких потужних вибухи, ми чули ПВО, чули, що були постріли, але як такої паніки не було, але оперативно все зробили, всі укриття були відкриті. Головне, що всі здорові, це саме основне. Ми горді, що ми тут вчимося, знаєте, бо Степан Андрійович – це гордість України. На прильоти відреагували працівники Служби безпеки України і на офіційній сторінці у Фейсбук зазначили. СБУ розпочала кримінальне провадження за фактом нового обстрілу Львова. Слідчі Служби безпеки Львівщини кваліфікували черговий російський обстріл цивільної інфраструктури регіону як воєнний злочин та відкрили кримінальне провадження за частиною 1 статті 438 Кримінального кодексу України «Порушення законів та звичаїв війни». Наразі правоохоронці ще проводять комплекс слідчо-оперативних заходів для збору доказової бази щодо воєнних злочинів РФ. Управління Служби безпеки України у Львівській області. Московити можуть знищити будівлю, але не зможуть знищити нашу пам'ять. Юлія Маленко, Олег Антарчук. Програма «Очі».